А ми і далі знайомимо вас із учасниками нашої збірної. І вона єдина жінка в команді, і її вже встигли прозвати українською амазонкою. Катерині Михайловій немає ще й 30, а вона вже встигла побувати медсестрою на Майдані, відслужити в АТО 1,5 року, зазнати там контузії і звестися після неї на ноги. Ну, майже. Професійного лука Катя взяла до рук лише півроку тому. Щоденні тренування по кілька годин, вона вже братиме участь у міжнародних іграх ветеранів Invictus Games. Ну, з 300 270, тобто це дуже так нормально. Всі хочуть медаль, для чого їдемо на змагання. Я сподіваюся, що я не підведу свою команду, не підведу Україну і завоюю призове місце. У Торонто дівчина виступатиме відразу у трьох дисциплінах – стрільба з лука, на велоперегонах та в пауерліфтингу. Це силове триборство. Вона цілеспрямована людина. Вона насправді чітко відчуває техніку, вона знає, що в неї не виходить, тренується інтенсивно. Останні півроку, як і решта наших нескорених, Катя буквально живе на тренувальних майданчиках. Щодня дивує тренерку новими досягненнями. А та не припиняє захоплюватися героїзмом дівчини. Катя пройшла рік і 4 місяці війни. Мурахи по шкірі йдуть, тому що вона бачила багато крові. На передовій це вони, значить, воювали дуже потужно і дуже з втратами. А вона парамедик. А це все на її руках, це все на її очах. Катерина щиро дивується з питання, чому вона, дівчина, пішла воювати. Пояснює, все розпочалося з Майдану. Сидіти вдома і дивитися телебаченням на те, що там відбувається, було не сила. Зібрала заплічника і поїхала до столиці. Та ще й свого майбутнього чоловіка прихопила собою. З Петром ми поговорили, обсудили. Ти як, ти зі мною чи я? Ну, а вже ж я з тобою. Зрештою, Катя пішла воювати, а я лишився вдома. Як з цим потім жити? Разом на Майдані, потім в одному загоні поблизу Луганська. Вони навіть поранень зазнали в один день. Коли звільняли від ворога одне з містечок на Луганщині, втрапили до ворожої засідки. Тоді загинуло 10 їхніх побратимів. Коли поранило, мене не відкинуло, як в фільмах американських показують, а мене просто як розвернуло в іншу сторону. Момент, я бачу вибух, я бачила тільки, як снаряд пролетів, да, бачила, як там хлопці, ті, хто попереду був, кого вбило, то вони попадали просто. І так момент, і інша картинка, і я в траві, я не можу зрозуміти, де я. Півроку реабілітації, і вони повернулися до мирного життя і почали його з нової сторінки. Тепер вони – подружжя. Спільними зусиллями готують Катерину до змагань. Петро зізнається, страшенно комплексував, коли дізнався, що дружина в залі підіймає більшу, ніж він, вагу. Перевершити її досягнення йому вдалося лише за місяці тренувань. Жартують, у них і в побуті все на виворіт. У нас не традиційна сім'я, можна так сказати, відносини у нас такі, що я більше щось ремонтую постійно, лагоджу, а Петро більше у нас, ну, їжу приготувати, в нього це краще виходить, ніж в мене. На змагання до Канади їдуть теж разом. Щоправда, цього року Петро лише вболіватиме за дружину. Та хлопець сподівається, що вже наступного року і йому вдасться пройти добір до команди. Ірина Сало, Тарас Волонець, програма «Вікна» СТБ.